Гуртки Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва планують відновити роботу 15 вересня. І доти керівник судномодельного гуртка, майстер спорту міжнародного класу Юрій Гаркавенко впорядковує кімнату, в якій створив музей судномодельного спорту. Тут на стелажах близько 2000 копій суден різних модифікацій та часів, підводних човнів, морська авіація, військова техніка, яка знаходилася на суднах, решта в коробках. Більшість моделей створив особисто Юрій Гаркавенко для виступів у національних та міжнародних змаганнях. Із кількома десятками, каже, здобував нагороди. Над копією американського парусника Constitution судномоделіст працював майже рік. Парусник, у якому зараз громадський музей, завдовжки 80 метрів. Він оснащений додатковими парусами для пришвидшення ходу, бо 150 років тому вів боротьбу з контрабандистами. Його копія виконана в масштабі 1:100. Із нею Юрій Гаркавенко став срібним призером чемпіонату Європи в Гданську 2003 році. А зі стендовою моделлю найбільшого корабля Другої світової війни, японського лінійного крейсера Ямато, хмельничанин здобув срібну медаль чемпіонату світу. Каже, його захопила конструкція судна та його історія. В кінці війни пішли на останній бій. Американські літаки виставлялись в чергу, щоб його потопити. На корабель було скинуто 22 торпеди. Після цього він зміг тільки потонути. Копія великого човна китайського адмірала Чинхо Джонка, на якій той здійснив кругосвітню подорож задовго до того, як на такі мандрівки наважилися європейці, від носа до корми мав 120 метрів. Його судномоделіст виготовив у масштабі 1:72. Ця модель отримала приз глядацьких симпатій на чемпіонаті України в Броварах. Наразі Юрій Гаркавенко реставрує старіші моделі та каже, їх так багато, що ніде ставити. Я не рахував. Останній раз, що я порахував, це підводні човни. Це в 350-му масштабі 70 моделей підводних човнів. Ну, також є і підводні човни в 35-му масштабі, в 144-му. Судномоделіст каже, мріє створити просторіший музей. І не тільки для гуртківців, для всіх. Для всіх, від самих маленьких до самих невеликих, дійсно є, щоб подивитися. Є всі моделі від перших до мрії, ну, до сучасних, до судна, танки, ну, все є. Але нема де поставити. В Вінниці є вже аналогічний музей, вже зроблений. Музей внесений в Книгу рекордів Гіннеса з кількістю моделі 3 тисячі. Ми можемо до 5 тисяч. Кожного року судномоделіст бере участь у національних та міжнародних змаганнях і зі стендовими, і з ходовими копіями суден і підводних човнів. І ще жодного року не повертався Хмельницький без нагород. Цього року всі змагання відмінили. На жаль, в цьому році в тих змаганнях, що я беру участь, не було жодного. Відмінили як по Україні, по Європі, по світу. Може бути, якщо нас спустять на вересень, це в Польщу. Ну, якщо ні, то, на жаль, цей рік буде для мене не спортивний. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.